Українські регіони, зважаючи на газову війну з Росією, активно видобувають блакитне паливо. Полтавщина, як один з лідерів покладів, вже запустила нову компресорну станцію. Завдяки їй свердловина даватиме більше палива та працюватиме довше. Газові експерти переконані, будівництво таких установок зменшить залежність України від імпорту. Репортаж Наталії Жуковської. Цю компресорну станцію на Полтавщині будували впродовж 2 років. Фахівці кажуть, завдяки її роботі з 23 свердловин додатково видобуватимуть 18 мільйонів кубічних метрів газу щороку. Саме ця установка допомагатиме викачувати газ із виснажених родовищ. Таких в Україні понад 80%. Компресорну станцію збирали з іноземного обладнання. Двигун зі США, компресор із Канади, а лічильники та вентилі – європейські. Обійшлося все у понад 37 мільйонів гривень. На сьогоднішній день це просто необхідність, без якої ми не можемо стабілізувати рівень добичі нашої компанії і, відповідно, наращувати об'єми. Общий об'єм добичі після введення всіх станцій має увеличитися порядка 1–1,5 мільярда в течение 2 років. За рік компанія викачує трохи більше 15 мільярдів кубометрів газу, який майже повністю задовольняє побутові потреби українців. Якщо ще піти на глибокі горизонти і попрацювати із свердловинами, які стоять сьогодні в бездії, ми можемо практично вийти на тих 20 мільярдів метрів кубічних газу в цілому по НАКу, по Укрзвидобуванню. Стати незалежнішими від імпортного палива реально, кажуть у компанії. Та для цього треба якнайшвидше розробляти нові родовища. У держави на це бракує грошей. Приміром, для буріння лише однієї свердловини потрібно мінімум 5 мільйонів доларів. При цьому ризики чималі, адже чиє там нафта і газ – невідомо. На глибині 4-5 кілометрів ніхто з нас не був. У нас це розрахунок, що робиться в землі, це в основному емпіричні формули. Тобто це приблизний нюанс. А розвідувачне пошукове буріння, як я сказав, вже вимагає серйозних коштів. На цій свердловині газ шукають вже 4 місяці. За цей час пробурили майже 3 тисячі метрів. Об'єкт планують здати аж наприкінці осені. Кажуть, могли б і швидше, якби обладнання було новішим. Зараз так у нас буриться 3-4 метри за 8 годин, 2 метри за 8 годин. Обладнання вже стареньке. Але працюємо. Якби було сучасне, би менше розход хімії був, коли якісний боровий розчинь, тоді поглиблення хороше йде. Гроші на георозвідку та буріння планують отримати від «Нафтогазу». І вже цьогоріч запустять 5 потужних установок. Загалом же їх буде зо 20. І це ще один крок до енергонезалежності від Росії. З Полтавщини Наталія Жуковська, Євген Зозуля, «Факти ICTV».